Як проводити ремонт основних засобів, запитує Світлана, які повністю замортизовані, але продовжують використовуватись у господарській операції. У господарській діяльності, напевно, малось на увазі, як проводити ремонт основних засобів, які повністю замортизовані. Ну, Світлано, дивіться, якщо ви ведете за національними стандартами, стандарт 7 вам в допомогу. Стандарт 7 розділяє ремонт для підтримки основного засобу у робочому стані і ремонт, внаслідок якого цей основний засіб буде приносити більше економічних вигід. Ви визначаєте, якого характеру цей ремонт. І насправді немає значення балансова вартість цього основного засобу. Чи вона нульова, чи вона 2 копійки, значення немає. Коли ви несете витрати на ремонт, має постати перед вами питання, якого характеру ремонт. Поточний, тобто для підтримки в робочому стані витрати. Якщо це модернізація, до обладнання, до оснащення, капіталізація.